Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. І насамперед нічний напад на спортивний клуб «Восток» у Києві. Мало того, що Україна подібні заклади практично не будує, і майже всі вони не в найкращому стані, так їх ще й трощать, ламають і нищать. Вночі невідомі захопили приміщення спортклубу, де займаються сотні дітей. Побили охорону, увірвалися всередину і почали нищити все, що потрапляло під руку. Спортінвентар, спецнастили. Факти виїхали на місце подій. Я нагадаю, що боротьба за клуб «Восток» тягнеться ще з 2015 року. І це зрозуміло, бо там 4 гектари землі і приміщення в 7 тисяч квадратних метрів. Чи вдасться залишити майно тим, хто там займається, розкаже Андрій Ковальський. Від самого ранку біля восходу людно. Спорткомплекс не працює, вхідні двері розбиті. Вночі тут сталася чергова спроба рейдерського захоплення. Кілька десятків поліцейських оточили приміщення спорткомплексу. Всередину нікого не пускають. Згодом під обурені крики активістів виводять людей, які вчинили безлад. Все сталося близько 3:00 ночі. До восходу вдерлися півсотні невідомих осіб. Вони виламали двері і забарикадувалися всередині. Часу не гаяли, трощили все, що бачили. Ну, якщо ви заходите на реконструкцію, ви повинні предоставити документи. Якщо таких документів немає, значить ваші дії всі незаконні. Після того, як буде вирішений вопрос собственності, здесь должен бути рішен вопрос относительно, хто буде займатися, які розцінки. Но моя точка зрения, це должно оставаться в комунальній собственності. В приміщення зайшли власники, у яких є документи, витяг і таке інше на право власності, на майно. Даний комплекс наразі це спірний об'єкт власності. Право на це майно оспарюється між двома суб'єктами. Жодних документів молодики не надали, але назвалися представниками власника – «Київенергоком», які серед ночі чомусь вирішили розпочати реконструкцію. Поліція захопників затримала, але робота восходу паралізована. Розтрощені зали боротьби, художні гімнастики, панкратіону, понівечене спорядження та інвентар. Порушене наше все обладнання. Тисячі, сотні тисяч гривень стоїть татамі, порубані поли. Це так зайшли власники типу «Енергоком» з своїми будівельниками, ремонтниками, робити реконструкцію. Ми не зможемо займатися на спорудах на комерційній основі. Восход – найбільший соціальний комплекс багатотисячного Дарницького району Києва. У ньому займається понад 1000 дітей, причому за символічні гроші. Відновлюють зали батьки частково власними силами. Допомагає й місто. Тут працює дитячо-юнацька спортшкола. Нові власники начебто після ремонту обіцяли повернути сюди дітей, але батьки їм не вірять. Напевно, я не знаю, що хочуть зробити, але хтось каже, що хочуть побудувати будинок, хтось каже, що хочуть побудувати ТРЦ. Скажімо так, 400 гривень за одну дитину я плачу за те, що він займається 3 рази на тиждень в місяць. Історія з восходом триває уже не перший рік. Цей спорткомплекс – гласий шматок, 7 тисяч метрів приміщення та 4 гектари землі. Звели його ще за Радянського Союзу і належав він Київському радіозаводу. А після банкрутства підприємства зал фактично залишився без власника. Цим ділки і скористалися. Де-факто їм пользувалась громадська організація «Восход» уже більше 30 років, а де-юре ні в одному реєстрі права собственності вони за собою, к сожалению, не зарегістрували. Це, звісно, їх велика ошибка, що дозволило, собственно говоря, этому всему и случится. Вперше віджати «Восход» спробували 17-го року. Тоді провели фіктивний аукціон і продали приміщення за 800 тисяч гривень. Від захоплення врятували активісти, а мер Віталій Кличко пообіцяв повернути споруду в комунальну власність. Около года, может быть, немного больше, нам необходимо будет для того, чтобы его привести в нормальное состояние. У нас есть силовые структуры, полиция. И если какие-то тут придут рэкетеры отжимать, уверен, что они будут відповідати по закону. 2 роки тривала тяганина. І ось нарешті, місяць тому, суд скасував право власності компанії «Київенергоком». Але з поразкою бізнесмени не змирилися і пішли в наступ. А діти тепер змушені поневірятися по інших спортзалах. Після візиту непроханих гостей спорткомплекс напівзруйнований. Але найголовніше не матеріальні втрати, кажуть у «Восході». Зловмисники вкрали печатки, тож спробують заблокувати роботу цього комплексу. Андрій Ковальський, Євген Зозуля, «Факти ICTV».
У Верховній Раді депутати й далі розглядають правки до закону про мову. Залишилося менше 200. Попередня згода на ухвалення від більшості є, тому в четвер є всі шанси закон отримати. Про закон про президента, який, окрім іншого, передбачає процедуру імпічменту, роботу, над яким анонсував спікер Андрій Парубій, сьогодні особливо не згадували, хіба що фракція «Батьківщина» нагадала, що в її архіві є відповідний документ, готовий до розгляду. Можливо, завтра на комітеті законопроект обговорять. І зараз до нас приєднується наш парламентський кореспондент Василь Сафінюк. Я вітаю вас, Василю. Отже, як рухається редагування закону про мову і які ще конкретні плани у депутатів до Великодня? Вітаю, Олена. Справді, мовний закон, можна сказати, вже на фінішній прямій. Народні обранці його будуть голосувати. У четвер, сьогодні доволі таки таким темпом, як і завжди, обговорюють за повною процедурою. Традиційно найбільше нарікань до цього законопроекту у опоблоківців. Вони кожну свою правку і пропозицію ставлять на обговорення. Після того вимагають, аби зал його підтверджував, і всі правки все рівно не голосують. І таким чином маємо вже четвертий тиждень мовний у парламенті. Крім того, додам, що сьогодні також депутати чимало говорили про вибори. У більшості дякували, зокрема, у фракції блоку Петра Порошенка за підтримку, яку надали Петру Порошенку під час цих виборів. Крім того, «Батьківщина» нагадала, що в парламенті зареєстрований закон про імпічмент президента, було це ще у 2014 році, і кажуть, аби саме їхню редакцію цей парламент ще розглядав. Ну, а от саме мовний законопроект розглядають за такою процедурою, і опоблоківці постійно нарікають. Сьогодні вони взагалі казали, давайте знімемо цей законопроект. Як ще вони говорили, пропоную послухати. Мовний закон, що перебуває на розгляді Верховної Ради, є абсолютно шкідливим з точки зору єдності України, адже він порушує конституційні права мільйонів наших громадян. Варто усвідомити, що агресивна мовна політика стала однією з причин програшу провладної команди. Ранкове засідання депутати почали із правки 1833. Після того пояснив керівник профільного комітету Микола Княжицький, коли всі правки будуть пройдені, керівники всіх фракцій та груп знову зберуть на засідання комітету, погодять остаточний текст, і вже цей погоджений усіма керівниками фракцій текст закону винесуть в четвер у сесійну залу, власне, для самого голосування. Пропоную послухати ще думку керівника профільного комітету. Нарешті ми ту прогалину, яка в нас виникла після того, як закон прийнятий ще в 89-му році було скасовано, ми заповнимо, приймемо демократичний закон, який жодним чином не буде загрожувати людям, які спілкуються іншими мовами, жодним чином не буде впливати на приватну сферу спілкування, але захистить українську мову в українській державі. Вже за 7 хвилин має розпочатися вечірнє засідання. Народні обранці почнуть із правки 1920. Загалом подали 2082 правки, тож суто арифметично залишилось ще 162 правки. І з таким темпом точно вже в четвер повинні його голосувати. Ось такі новини. Олена? Я вам дякую. Це був Василь Сафінюк, який стежить за роботою Верховної Ради. Ну, а головним українським податківцем, скоріш за все, стане нинішній заступник міністра фінансів Сергій Верланов. Сьогодні його кандидатуру затвердили в Нацагентстві з питань держслужби. Зранку там тривав останній етап конкурсу на цю посаду. Очільник відомства має допомогти державі насамперед вивести бізнес із тіні. Нині від податків ховаються третина вітчизняних підприємств. Усі три конкурсанти, а це, окрім Верланова, представник бізнесу Дмитро Олексієнко і заступник міністра юстиції Сергій Петухов переконані, податківцям треба підвищити зарплату, щоб не брали хабарів. Бізнес не залякувати і максимально розвивати електронні сервіси. Правила гри мають бути однаковими для всіх. Податківці мають негативний імідж. Це не сприяє добровільній сплаті податків платниками. Дуже мало людей, які свідомо не бажають платити податки. Тобто це відверто маленький відсоток можливих злочинців, які в будь-якому разі вели би нелегальний бізнес. Зручність сервісів – це прозорість і однаковість правил. Одні з найвищих податків є там у Франції, в Німеччині, але там усі їх платять, тому що правила однакові. І з другого боку, там, якщо податки є низькими, то якщо не буде однакових, прозорих і простих правил для всіх, вони теж не будуть сплачуватись. І ми це бачимо, наприклад, в Україні. Аналогічні принципи хочуть задіяти і на митниці, але там конкурс на посаду очільника були змушені призупинити через рішення окружного адмінсуду Києва. Кабмін уже подав апеляцію. Один із кандидатів на пост головного митника Максим Нефьодов, саме йому Україна завдячує запровадженням системи ProZorro, яка дозволяє державі економити десятки мільярдів гривень на закупівлях.
З корупціонерами найефективніше боротися, ну, не бігаючи по полях за ними з автоматами, а все-таки знаходячи аномальні операції, автоматично блокуючи їх. Роки за два активної злагодженої роботи ми могли б побачити зовсім іншу державну митну службу. Далі ситуація на Сході. За минулу добу один український воїн загинув, троє поранені. Російські окупанти 14 разів порушили режим тиші. Двічі противник застосував заборонене озброєння – міномети калібру 82 мм. Зараз до нас приєднується Володимир Михайлов. Я вітаю вас, Володимире. Отже, які у вас останні зведення з передової? Олено, вітаю. Перший день після президентських виборів на фронті відзначився значною активізацією бойовиків. 14 атак зафіксував штаб об'єднаних сил. Вже за сьогодні окупанти двічі з мінометів та гранатометів обстріляли захисників Гнутового на Приазов'ї. Міномети терористичні війська застосували практично на всіх напрямках лінії зіткнення. Часто через близькість позиції до осель мирних жителів ворожі боєприпаси летять в городи місцевих. На днях три міни в нас лягло вже в мирне населення, де проживає. Прямо на дорогу асфальтовано. То вони то з мінометів були вже. Три постріли. Вчора на фронті під Новоолександрівку загинув військовослужбовець Олександр Цапенко. Міна 82-го калібру завдала поранень, несумісних із життям. Ще троє військових поранені на різних позиціях. Так, в районі Катеринівки на Луганщині одна зі снайперських куль поранила армійця Олексія Гончарова. Близько опівночі десантник Богдан Козлов зазнав поранень від пострілу з танкового гранатомета. Це на Приазов'ї. І вогнепальне поранення в районі Авдіївки отримав кулеметник Ігор Кулик. Ночью вони стріляють, хоча перемір'я, пытаются укрепиться. Днем не даем ему укрепляться, ночью пытаются копаться. Армійці у відповідь знешкодили одну ворожу бойову машину піхоти. За дані розвідки, трьох окупантів знищено, сімох поранено. Також з'явилось відео, як військові з ракетного комплексу знищують бліндажі бойовиків. Бачимо вогневі точки супротивника, відповідаємо на них вогнем. Кулеметом подавляємо будь-який вогонь супротивника у дальності кілометр. Такі новини на цю годину. Олено. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов, який зараз перебуває на сході України. Спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер підтримує прямий діалог лідера президентських перегонів Володимира Зеленського і російського президента Путіна. Про це дипломат заявив у програмі NewsHour американської служби суспільного мовлення. Волкер наголосив, що Зеленський рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України і хоче повернути захоплені Росією території. На думку Волкера, Київ і Москва мають вести прямі переговори. При цьому, за словами спецпредставника, необхідно змінити саме позицію Росії щодо вторгнення та окупації українських земель. Сьогодні в Гаазі у приміщенні Палацу миру тривають консультації щодо звільнення українських моряків із суден, захоплених Росією в Керченській протоці. Представники МЗС України спілкуватимуться з російською стороною. Вимоги Києва незмінні – усунути порушення міжнародного права та звільнити моряків з кораблями. Тим часом стало відомо про погіршення стану одного з полонених – Василя Сороки. Після операції на руці у нього не працюють чотири пальці. Поранення чоловік зазнав саме під час захоплення на морі. До Центральної виборчої комісії досі надходять протоколи з мокрими печатками. Напередодні їх вже здали голови 40 окружкомів. Сьогодні в ЦВК сподіваються прийняти ще зо 30 паперових відомостей. А загалом їх мають привезти з усіх 199 округів. І лише після того, як кожен документ опрацює, комісія зможе офіційно оголосити остаточні результати президентських перегонів. Голови ОВК, які приїхали до столиці з регіонів, зізнаються, щоб швидше здати протоколи, не спали кілька днів. Третя доба прийшла. Як ви не спите? Да. Вирішила не затримуватись, перерву собі дуже не дозволили. Рахувати швидше, да, бюлетні коротші, комісії, дільничні виборчі комісії спрацювали дуже добре на другому турі, вони виправились. В самій ЦВК залишилось порахувати 0,02% електронних протоколів. Цифри у кандидатів незмінні. Володимир Зеленський має трохи більше 73%. За Петра Порошенка проголосували 24,5% виборців. Недійсними визнали результати на одній з дільниць – Запоріжжя. Там після перерахунку голосів не зійшлися цифри. А також забракло підпису голови ДВК на контрольних листах. Білорусь слідом за Росією може обмежити поставки бензину в Україну, принаймні їх точно не збільшуватиме. Про це заявив заступник гендиректора білоруської нафтової компанії Сергій Гриб. Нагадаю, Росія запровадила заборону на експорт до України нафтопродуктів та вугілля з 1 червня. Українські нафтотрейдери планували купувати більше в Білорусі. Та Мінськ пояснив, заборона поширюється і на білоруський бензин, адже він з російської нафти. Водночас на українських автозаправках від учора відчутно здорожчало пальне. Ціни на бензин і дизпаливо зросли на 30-60 копійок.
Попри високу ціну, освіта за кордоном серед української молоді стає дедалі популярнішою. Щороку навчатись за кордон виїжджають майже 80 тисяч молодих людей. Ще 10 років тому цифра була втричі меншою. Факти вирішили зробити моніторинг країн, фахів, вартості і, найголовніше, мотивації. Звісно, вітчизняна вища школа ще не має високих західних стандартів і поки готує фахівців за старими лекалами – лекція, семінар, реферат, підручник викладача. У нас досі слабко вчать студента компетенціям і самостійному мисленню. І це може відштовхувати юнаків і дівчат і спонукати їх вчитись деінде. Однак експерти переконані в іншому. Популярність міжнародного навчання – це бажання зачепитись за кордоном, інтегруватися в тамтешнє життя і отримати диплом, визнаний у світі. Куди їдуть по світу і чому додому повертаються всього 10% студентів – у нашій наступній розповіді. Отварчі, жичливі, дуже мені допомагають. Добре. Тричі на тиждень 11-класник Кирило ходить на курси польської. До осені планує вивчити мову так, щоб стати студентом університету у Вроцлаві. Мені завжди хотілося, якщо чесно, працювати в Європі, якийсь мати досвід. Завжди був зацікавлений професією цій, логістика. А це вже аудиторії, зона відпочинку у фоє престижної приватної академії Варшави. Юрій Ващенко нещодавно отримав там диплом бакалавра і вже готується до вступу у магістратуру. Цікавинка для всіх українців, що з цього року ми змінилися умови вступу і тепер всі іноземці, навіть без карти поляка, без жодних зв'язків з Польщею, які здадуть на державний сертифікат польської мови на С1, мають змогу безкоштовно навчатися в Польщі. У Польщі вищу освіту здобувають до 40 тисяч українців, майже половина усіх, хто навчається за кордоном. Такий попит, бо близько і дешево, за 1000-2 євро у рік можна отримати європейський диплом. Перспективи щодо працевлаштування в інших країнах, тому що диплом – це єврозразка, він визнається в країнах Євросоюзу, Канаді, США, звісно, і в Україні. На другому місці після Польщі, як не дивно, Росія. Щоправда, там приваблюють українців пільгами. Далі Німеччина, там наших понад 9,5 тисяч. Канада, де вищу освіту здобувають понад 3 тисячі українців. А от у США наших співвітчизників майже 2 тисячі. Велика Британія та Ірландія. Тобто це такі дуже цікаві напрямки, куди студенти зазвичай хочуть поїхати. Тетяна допомагає оформити документи тим, хто мріє про вищі Британії, Канади чи США. Важливіше – це англійська мова. Якщо англійська мова на чинному рівні, а це вища B2, то важливі оцінки, середній бал має бути, наприклад, там, в Штатах не нижче там, за 2,5. І хоч навчання у британських чи американських вишах коштує від 30 тисяч доларів у рік, клієнтів агентства більшає. Загалом за 10 років кількість наших студентів за кордоном зросла більш ніж утричі. Із 25 тисяч у 2009-му до 80 у 2019-му. Дуже в багатьох випадках прихована міграція. Вони платять не за знання, навички, а за можливість такої тихої трирічної інтеграції, можливості десь там зачепитися. У освітніх агентствах зізнаються, додому повертаються не більше 10% їхніх клієнтів. У Міністерстві освіти трохи оптимістичніші. Близько 30% тих, хто там навчається, планують залишитися в Польщі або поїхати в якусь іншу країну ЄС, шукати роботу. Такий самий відсоток не визначився, так, і трохи менше відсоток планує повертатися в Україну. Чиновники заспокоюють, освітня міграція – світовий тренд. Наприклад, поляки зацікавлені в українських студентах, бо їхні їдуть далі на захід. Українські ж виші приймають студентів з Індії, Марокко, Пакистану. Їх майже стільки, скільки за кордон виїхало молодих українців. Ольга Чатайло, Євген Задоя та Сергій Семенченко. Факти ICTV. Кількість загиблих у терактах на Шрі-Ланці зросла до 321 людини. В країні день жалоби, почались поховання. Відповідальність за напади взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Утім, розслідування триває. До нього долучився Інтерпол. У справі затримали вже 40 людей. Напередодні оголосили надзвичайний стан. Нагадаю, в день святкування католицького Великодня в готелях і церквах країни прогриміли 9 вибухів. А сьогодні на автобусній станції на околиці столиці правоохоронці виявили 87 детонаторів.
Ну а зараз про українське сміття. Українське сміттєзвалище – бомба сповільненої дії. Однак чиновники чогось думають, що проблема ця якось сама собою вивітриться. Не потріб роками гниє і виділяє небезпечні гази. Вирішити сміттєвий колапс можна. Спочатку примусити всіх людей сортувати сміття і встановити біогазові установки. У всьому світі на смітті вже заробляють. У нас тим часом звалище щороку тільки збільшується. Про боротьбу з відходами в Івано-Франківську. Репортаж Ірини Тимчишин. Кожен сміттєвий полігон – це такий собі біохімічний реактор. Це не просто горе суцільного непотребу. Від його гниття утворюється потужна вибухонебезпечна суміш. Біогазова установка зі сміттєвих надр небезпечний біогаз забирає та перетворює на електрику. Вона одна з перших на заході України. І тут у нас знаходиться холодильна установка, де відбувається процес осушки газу. Далі газ подається на вугільний фільтр для очистки його. Після цього подається вже безпосередньо в двигуни на спалювання. На території полігону пробурили 40 свердловин. Через мережу метан згорає і перетворюється на електрику. Упродовж доби утилізують тут 10 тисяч тонн газу та отримують 11 тисяч кіловат електроенергії. Її продають дорожче за зеленим тарифом. Орієнтовно 10 тисяч кубів газу ми утилізуємо і утворюється близько 11,5 тисяч кіловат-годин. За добу. Покращується екологія, менше загорянь на полігоні і менша залежність від енергоресурсів, таких як вугілля, нафта. Діє проєкт майже 2 роки. Середня вартість – понад 1 мільйон євро. Щомісяця на розвиток полігону інвестор сплачує 150-200 тисяч гривень. Аби вдосконалити процес переробки сміття, тут встановили комунальну сортувальну лінію. Отака баночка кілограм коштує 14 гривень. Це найдорожче. А ще купили спеціальний шредер. Через подрібнювач перепускають старі меблі, двері та автомобільні шини. З одної машини, яку ми приймаємо, наприклад, ми приймаємо 10 тонн сміття, вихід дуже маленький. Порядка одного контейнера, от того нашого, так пляшки. А за баночку то говорити, то дуже теж мало її. Потужність лінії 50 тонн за зміну. Це в 5 разів менше, аніж на полігон привозять упродовж доби. Ефективність невелика, бо прикарпатці, як і решта українців, не звикли сортувати сміття вдома. Самоокупність такої лінії 7 років, поки вдається заробити на зарплату працівникам. Окрім культури сортування, має відповідно бути змінена законодавча база. Ми маємо брати європейський приклад, де виробники будь-якої тари і упаковки також платять за захоронення і утилізацію своєї тари і упаковки. Івано-Франківський полігон побутових відходів доводить, що заробляти на смітті не тільки можна, а треба. Біогазова установка і сортувальна лінія – початок до свідомого та ощадного ставлення до непотребу. У планах поряд побудувати сміттєпереробний завод. Ірина Тимчишин, Остап Трущук, Факти, ICTV. Напередодні Великодня Україну накриє потужна хвиля магнітних бур. Найважче буде сьогодні і завтра, 24 квітня. Найбільше бурі вплинуть на самопочуття метеозалежних людей. Найчастіше вони провокують сонливість або навпаки безсоння, дратівливість, неуважність. У ці дні рекомендують не конфліктувати, також не слід переїдати. Це підвищує навантаження на серцево-судинну систему. Однак вже Великдень і травневі свята минуть без шкідливого геомагнітного впливу. Магнітні бурі на Пасху, мабуть, не так хвилюють українців, як вартість великоднього кошика. Оксана Михайлова сьогодні вирушила на ринки і в магазини дізнатися, скільки ж доведеться витратись на шиночку, ковбаску, яйця, овочі з фруктами і прикраси для кошика. Під час найсуворішого тижня посту українці вже скупляються на Великдень. Беруть і в пасхальний кошик, і на стіл. На м'ясо, ковбаси та сало ціни, кажуть дніпровці, зросли не набагато. Ну, яке вас інтересує? Ну, ось дивіться, є таке 130, таке 140, шия 140, ножки 45 гривень, сало 100 гривень, є 80 гривень. Ну, сама оптимальна ціна. 200 грамів сиру на ринку можна купити за 30 гривень. З минулого року його вартість зросла на 50 гривень за кілограм. Добряче підскочили ціни на овочі – на 10-15 гривень в середньому. Ціни зараз на огурчики 60 гривень, редіс у нас чуть-чуть піднявся, був 30, зараз 35. Помідорчики 65.
Паска найменша – 20 гривень, середня – на півкілограма – 50. Цены держат низкими для наших потребителей, чтобы они были как бы всем достались пасочки. До Великодня скуповуються і львів'яни. Від цінників за голову беруться, хоча на цьому ринку шувар – оптові ціни. Дорожче, набагато, дорожче. Ну, що ви хочете? Масло було 130-120, зараз 165 – добре масло. Найдорожче – копчене та печене м'ясне. Шинка – по 160-180 гривень, копчене сало – по 150. Кілограм домашньої ковбаски – по 200. Найдешевші яйця – від 15 до 20 гривень за десяток. Селянську, таку домашню на дровах, таку ковбасу беруть, на, звичайно, на пасу. Полядвичку, ну і переважно шиночку. А от овочі перед Великоднем традиційно дорожчають. На цьому ринку огірки та помідори – по 55 гривень за кілограм. На інших базарах – на 5-10 гривень дорожчі. На столичних ринках ціни перед Великоднем підскочили на 5-10 гривень щонайменше. Але киян це не стримує. Купують усе, що покладуть до кошика чи поставлять на святковий стіл. Свіжина вже здорожчала і, скоріш за все, до кінця травневих свят не впаде. Шию, биточки беруть дуже часто і для запікання беруть стегно. Філе свинини – 145 гривень, підчеревина – 150. Філе курки – 90 гривень за кілограм, а індички – 150. Такий святий праздник, що треба. Треба економити за весь рік, щоб потім добре посвяткувати. Шинка, ковбаса, копчене сало – середня ціна такої смакоти в столиці – 300 гривень за кілограм. Ковбаску домашню цю, подивіться, яка вона гарна. Ну і індичку, качку, дуже все смачно. Найчастіше беруть так званий голландський сир. Добре йдуть польський і український – від 130 гривень за кілограм. Яйця на Великдень – то святе, тож беруть одразу по 4-5 десятків. Продавці підказують, що краще фарбувати, а на що наліпки клеїти. Ціна – 16-23 гривні, залежно від калібру. Фарбувати або надягати наліпочки, хто любить, то це яйце оптимальне за вагою. Воно якраз на крупне не налазить. Отже, до Великоднього кошика переважно кладуть 5 яєць, 300 грам сиру, 300 грамів балика, стільки ж сала, кільце ковбаски і паску на півкілограма. У Дніпрі середня вартість такого кошика буде 300 гривень. У Львові такий же набір обійдеться в 400 гривень. У столиці Великодній кошик доходить і до 5000. А накрити стіл на цілу родину в 10 більше. І за прогнозами, перед святами харчі можуть ще здорожчати. Оксана Михайлова, Катерина Курбанова та Христина Венгелівська. Факти ICTV. Інкрустовані камінням Сваровські, бурштином, цінними металами – це унікальні вироби майстра, якого вже називають волинським Фаберже. Анатолій Бойко – один із небагатьох в Україні, хто може так оздоблювати яйця. І єдиний, хто прикрашає ці вироби металом. Освоїв також унікальну техніку витягування шкаралупи. Загалом майстер виготовив 200 вирізблених та інкрустованих яєць – курячих, гусячих, страусиних і навіть перепелиних. Його колекцію внесли до Книги рекордів України, як найбільшу створену з яєчної шкаралупи. Роботи Анатолія Бойка мають поціновувачі мистецтва у всьому світі. Чоловік обіцяє і далі дивувати своїми шедеврами. І вже передає свої вміння молоді. Проводить ексклюзивні майстер-класи. Це робота по техніці Фаберже вже дійсно такої, тому що Фаберже він ховав свої секрети всередину. Гусине яйце, яке відкривається. І треба виміряти, вгадати все. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.